21 політична партія, безліч обіцянок, нові та вже добре знайомі обличчя. Політологи кажуть, що середньостатистичному виборцю досить складно розібратися в передвиборчих програмах, та й люди їх рідко читають. Ну, якщо чесно, ще не сильно переймалася тим питанням і не визнавала ті політичні сили, які зараз там проходять. Треба просто цей тиждень, може, щось трішки знає. Я визначився, але йти не буду, тому що і так знаю, які пройдуть партії. Тому не знаю, що зміниться від мого голосу. Щоб допомогти лучанам визначитися, громадська організація «Центр.UA» створила онлайн-тест «Вибори 2019». За кого голосувати? Ми посилаємося на 4 рейтинги найавторитетніших соціологічних груп. Згідно їхніх рейтингів, топ-10 партій, 9-10, вони міняються час від часу. Тому ми взяли саме 12 партій, щоб охопити всі партії, які потрапляють в цей рейтинг, і які мають шанс з відсотковому відношенні потрапити до парламенту. У тесті 30 питань, які стосуються особистої позиції щодо різних сфер державної політики. На підставі цих відповідей формується список партій, програми яких найбільше схожі з поглядами тестувальника. Однак не всі згодні з результатами. У мене вийшло 3 партії, однакова кількість відсотків, але я не проти цих партій, але голосувати буду за іншу. Це вже не перший тест від «Центр.UA». Такий же тест вони робили і під час президентських виборів. Ним скористалися кількасот тисяч людей.